Всім доброго ранку. Давайте почнемо з приємного. За підсумками минулого року у нас є кращі гравці сезону. Віточка, давай з нами. Дуже приємно, що буквально за рік, здається, що можливо це все, за рік стати одним з провідних гравців нашого клубу, з одних самих стабільних гравців нашого клубу. Тому з великим задоволенням хочу вручити визнання нашим вболівальникам. Звичайно, це дуже приємні емоції, але трохи хвилююче, адже це моя така перша нагорода для мене однієї, а не для всієї команди протягом всіх своїх чемпіонатів вищій лізі. Віта дуже талановита дівчинка, незважаючи на її юний вік, її прогрес очевидний, і тому маю надію, що ця гравчиня дійсно може вирости в одну з ключових провідних гравців нашого українського чемпіонату не тільки в найближчому часі, а й з точки зору подальшого навіть до гравця національної збірної.